щедрик, щеливочка, прилетіла мацівочка, стала собі щебетати, господареві співати. Щедрий вечір, добрий вечір, о не господарю. Щедруємо ми вам нині усім газдам і газдиням. Хочемо вас шанувати, весело защедрувати. А ви нас теж пошануйте, купу грошей приготуйте, бо щедрівка наша щира, ми з добром до вас і миром. Будьте дужі, здорові, українці гонорові, як нема вас срібла злата, запросіть до своїх хат.